Велика субота триває 21-ю. На годинниках вже маємо. І що важливого відбулося у столиці, розкажемо просто зараз у СТР. Дивіться у нашому випуску. В Єрусалимі у храмі гробу Господнього зійшов благодатний вогонь. Знак милості Божої. Коли чекати святиню у Києві? Обережно, отрута в супермаркеті, у столичних крамницях годують киян зіпсованими харчами та ще й дурять на вазі товару. Як цьому зарадити? Небезпечні кліщі в столиці. Медики застерігають, місць, де оселяються ці комахи, значно побільшало. У скількох постраждалих вже діагностували хворобу Лайма. І сьогодні близько 15-ї години біля Бесарабського ринку у Києві стріляли у чоловіка з травматичної зброї. За попередньою інформацією, між групою осіб відбулася сутичка, яка переросла у бійку. І один з учасників конфлікту здійснив кілька пострілів суперникові в голову. В результаті 30-річного уродженця Кіровоградщини госпіталізували з вогнепальним пораненням. Нападнику вдалося втекти. За інформацією свідків, зловмисник зник на блакитному автомобілі з донецькими номерами. Правоохоронці розпочали розслідування та шукають причетних до злочину. Група людей була, чи випадкові перехожі, чи ні, вони намагались його наздогнати після того, коли він тікав. Хлопчина середнього віку, там під 2 метри, 1,90 м, 2 метри, ну дуже високий. Тікав, в руках тримав пістолет чорного кольору, ну, зовні схожий на Макарова, ну, не можу точно сказати. Пробіг попри мене, втік, забіг за Бесарабський ринок. Це лежав поранений, люди всі розбіглись, боялись підійти, всі чую, кричать, що швидку, швидку. Швидка прийшла, перше вона щось намагалася, йому щось допомогло на це, потім я розумію, що на місці, ну, дирка в голові, грубо говорячи. Побігла, прийшли вони з цим, як... клійонку якось, що поклали на неї. Це він ще був живий. Що як далі, я не знаю. За даним фактом, слідчим відділом Шевченківського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Наразі на місці події працюють правоохоронці, які встановлюють причини та обставини конфлікту, а також проводять всі необхідні розшукові дії. Цієї великої суботи в Єрусалимі у храмі гробу Господнього зійшов благодатний вогонь, який з особливим благоговінням очікували десятки тисяч паломників з усього світу. Диво це стається протягом століть і з року в рік напередодні Великодня за юліанським календарем. За давніми переказами, щорічна таємнича поява дивовижного вогню на святій землі є знаком милості Божої, яка дає вірянам надію на те, що Бог ще на рік продовжує буття світу. В Єрусалимі перебували делегації одразу двох українських православних церков – Московського та Київського патріархатів, які вже доставили благодатний вогонь до Києва і згодом його роздадуть представникам усіх єпархій України. І навіть у зону АТО. Докладніше про це згодом, як тільки наші журналісти повернуться з Борисполя. У Києві вже почали освячувати Паски. Ще з обіду на вулицях можна було побачити людей зі святковими кошиками, які поспішали до храмів. У столиці вже склалася традиція, що головні великодні атрибути починають освячувати напередодні свята, не чекаючи всеношної. Цей чин триватиме до 23-ї години, після чого почнуться служби та хресні ходи. Освячувати Паски та крашанки продовжать близько 4-ї ранку і аж до вечірньої служби у неділю. Тож усі охочі зможуть прийти до храмів у зручний час. Проте священники нагадують, що розговлятися великодніми наїдками можна лише завтра після святкової літургії. Київ великий і всі вранці не зможуть прийти, тому дивлячись на це, ми йдемо на людям на якісь поступки і освячуємо з вечора, щоб людина вранці вставши могла собі розговітися святою Паскою. Хочу побажати світлої Паски Христової, радості в душі, радості в ваших сім'ях найперше. І щоб ви відчували, що Паска Христова – це радість, це зустріч із воскресшим Господом. Зараз дивилася, зійшов благодатний вогонь, у мене одразу настроєння піднялося, думаю, треба бігом біжати, чтобы осветить, чтобы уже завтра с утра разговеться, и все это нормально было. Мы светим куличи, светим яйца,
Соль. Вот. Соль, да, свеченную. Пришли со светлым праздником. Мы хотим, чтобы мир был во всей нашей стране. И надеемся, раз сошел своевременно огонь, что все будет наконец. И для нашей страны наконец наступит мир и покой. Самое главное для нас, для всех, чтобы все дети вернулись домой. Та навіть переддень найбільшого християнського свята не спиняє агресивності терористів. На жаль, за минулу добу у зоні АТО внаслідок бойових дій двоє українських військових загинули, чотирьох було поранено. У штабі повідомляють, що попри досягнуті вчора у Мінську домовленості про суворе дотримання режиму тиші, бойовики продовжують гатити по позиціях сил АТО. За день зафіксовано 10 таких обстрілів. Зокрема, в районі Авдіївки та Мар'їнки бандити вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. А в останній ще й з міномета 82-го калібру. На Маріупольському напрямку бойовики з мінометів 120-го калібру обстріляли сили АТО у Широкіному, а неподалік Водяного – мінометів калібру 82 мм, озброєння БМП та гранатометів. По Трохізбинці били з гранатомета та великокаліберних кулеметів. Державна фіскальна служба Києва нагадує, що 4 травня – останній день подання декларації про майновий стан та доходи. Завтра у центрах обслуговування платників вихідний, а от 2, 3 та 4 травня до 20 години ще можна подати декларації про доходи. Вихідними у центрах обслуговування будуть також 8 та 9 травня. Обережно, отрута у супермаркеті. Попри постійні навідування з ревізіями активістів до столичних крамниць, там вперто продовжують годувати киян зіпсованими харчами та ще й дурять на вазі товаром. Цього разу під прискіпливу увагу потрапив досить популярний маркет на Оболоні. Розлогіше знає Любов Кукла. Зіпсовані солодощі, яйця, м'ясо, молочні продукти та навіть напівфабрикати довготривалого зберігання – все це продавали киянам в одному із супермаркетів міста. Задавнені товари виявили активісти під час інспекції. Посмотрите, що тут твориться. Бачите, так? Не упаковку зривати, чи воно видно? Это плесень. 72 часа он продается. 72. Он был сделан 10.04 до 13.04. Ну, читайте, что они пишут. Видите, 72 часа. Хотите отравиться, купите такой фарш. Гнилим фруктам та овочам також знайшлося місце. З полиць товари не прибирають, а продають за нижчу ціну. Ви б викинули это? Подождите, ну, мы не дома. Страшно, я ви б это викинули? Та найбільше активістів вразила консервація. На банках з квашеними помідорами та огірками немає жодної інформації про виробника та термін придатності. С ума сойти. Ну, а мені слов нет. А где дата производства? А где, кто производитель? А в каких условиях это делаете? Вас кто проверял хотя бы? С ума сойти. То есть вы должны понимать, это уже какая-то махновщина, я не знаю, где их делают, но то, что вы отравитесь, это однозначно. А ще покупців тут ошукуют на вазі товару. Эта колбаса была взята 22 числа, прошло 6 дней, она потеряла больше 15%. 34,86, 39, 34, 5 гривень разница. Однак чому продають зіпсовані продукти і вага товару не відповідає заявленій націннику, керівники супермаркету воліють не пояснювати, а просто тікають. Звали у вас робота, пожалуйста, ценнички. Хоч офіційних коментарів від адміністрації магазину ми так і не отримали, поза камеру кажуть, для перевірки вибрали просто невдалий день. Утім, пообіцяли, усі зіпсовані харчі сьогодні ж приберуть з полиць. А покупці супермаркету зізнаються, що на термін придатності увагу звертають не завжди. Ми такі заклопотані ці ж люди, що ми другий раз і не дивимося. Дивимося на те, де дешевше. Тож активісти закликають бути пильними та завжди уважно читати маркування на упаковці, аби вберегти себе та свою родину від харчового отруєння. Ми сподіваємося, що магазини справляться хоча б частично. Температура росте. Тобто, ви ж розумієте, продукція портиться швидше. Приходіть, дивіться, будьте вдвойне уважними, тому що отравлення – це на самом деле удовольствие не дуже дешеве. Любов Кукла, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». У Києві цієї весни офіційно зареєстрували вже 30 випадків нападів кліщів на людей. У 10 постраждалих діагностували небезпечну хворобу Лайма, якою комахи інфікували своїх жертв. Медики застерігають, місць, де оселяються кліщі у столиці, значно побільшало, тому закликають дотримуватися правил безпеки, яких саме далі у сюжеті. Якщо зазвичай кліщі починають нападати на людей у квітні, то цьогорічна весна вивела на полювання цих небезпечних комах значно раніше. Вони вже встигли завдати неабиякої шкоди здоров'ю киян. Із 30 людей, що у нас зареєстровані випадки укусів кліщами, 10 підтверджено лабораторне захворювання на хворобу Лайма.
Інфіковані кліщі передають недугу людям, впиваючись у тіло. Якщо вчасно не почати лікувати, наслідки можуть бути невтішними. Якщо не проводити лікування даної хвороби, хвороба Лайма переходить в хронічну хворобу і може вражати будь-який орган та систему організму. Перш за все, це враження нервної системи. Найбільше непокоїть медиків те, що кліщі окуповують щораз більшу територію. Якщо 3 роки тому у Києві реєстрували лише 3 ареали поширення цих комах, то нині зустрічають практично повсюди. Однак є 10 місць надзвичайно небезпечного скупчення. Максимальне непоширення – це Пуща Водиця, схили Дніпра, Виноградар, 2 парки ботанічних, парк партизанської слави, там, де є кліщі і вони інфіковані бореліями. Тому якщо хтось став жертвою кліща, звертатися до медзакладу необхідно. Там його і видалять правильно, і діагностику проведуть, чи не відбулося інфікування. А ще, виявляється, це допоможе повернути кошти, витрачені на лікування. Якщо було здійснено покус в місті балансоутримувача, то всі заходи подальшого матеріальних збитків на лікування повинен нести юридичного балансоутримувача, який своєчасно не провів заходи по знищенню кліщів на території. Балансоутримувачі зелених зон зобов'язані ще на початку року проводити протикліщові заходи, а теплої пори – подбати про знищення цих небезпечних комах. Попри ці правила, кількість нападів кліщів на людей зростає, констатують фахівці. З кожним роком у нас збільшується кількість нападів приблизно на 50%. Якщо, наприклад, в 2014 році було зареєстровано 470 випадків, то в 2015-му – 750. Аби вберегтися від укусів, наголошують фахівці, потрібно дотримуватися простих правил. Насамперед, перебуваючи на природі, закривати одягом усе тіло і не забувати про головний убір. Ті ділянки тіла, які сховати тканиною не вдається, варто обробити засобом для відлякування комах. Особливо ці поради актуальні на травневі свята, коли кияни звикли відпочивати на природі, втрачаючи пильність. Тому число постраждалих від кліщів значно зростає. Світлана Жарник, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Нині останній день Великого посту. Чимало людей його дотримувалися впродовж усіх 7 тижнів. І якщо правило постування більшість таки знає, то про те, як з нього правильно виходити, мало хто замислюється. Тож для всіх, хто уникав скоромного, сюжет Олени Бережнюк. Студентка Олена цього року постить вперше. Бабуся та мама дівчини також притримуються посту, але з пересторогою поставились до її рішення. Мама дуже мене відмовляла, тому що в мене буває голова крутиться, я себе погано почуваю. Ось тому вона дуже хвилювалася, бо я не втрачала свідомість і тому подібне. Ось тому ми вирішили разом з нею попостити хоча б перший тиждень. Експеримент вдався, і Олена продовжила піст самостійно. Змінити м'ясо на овочі було нескладно, але з деякими продуктами у дівчини були проблеми. Був період, коли дуже хотілося солодощів, тому що я дуже люблю солодощі. Ось солодощі я замінювала якимись сухофруктами. Я їла горіхи і їла ізюм, іноді вживала мед. Такі обмеження у їжі інколи негативно впливають на здоров'я, кажуть лікарі. Людина не отримує повноцінний білок в такому разі, да, який необхідний для життєдіяльності організму людини, да, то це є якби не дуже хорошо. Для того, щоб піст не закінчився візитом до спеціаліста, треба правильно його завершувати. Терапевт радить будувати раціон з наступних компонентів. Повноцінний білок – це білок тваринний, це виходить м'ясо, риба, яйця, да, молочні продукти, взагалі в комбінації з овочами. Тільки там салатики по сезону, да, овочі беремо. Хлібні вироби, зокрема паску, радять вживати не свіжу, а після кількох днів. Коли паска зачерствіє, організм сприйматиме її легше. Окрім їжі, піст передбачає й інші обмеження. У цей час треба особливо суворо дотримуватись релігійних законів, тому виходити з посту треба і духовно. Кожна людина повинна причаститися, тобто впродовж посту вона готувалася до цього причастя, впродовж посту вона намагалася бути з Богом, обмежувала себе в їжі, обмежувала себе в слуханні музики і в різних розвагах для того, щоб з'єднатися з Христом. Отже, головне під час виходу з посту – зберегти усе, що ви отримали під час нього. Це стосується і фізичних, і духовних надбань.